Вбивство у Черкасах. Бездихане тіло 43-річного чоловіка знайшли перехожі біля одного із міських підприємств. Поліцейські встановили, потерпілого вбили ножем у шию. Вже за кілька годин правоохоронці знайшли підозрюваного. Ним виявився 48-річний чоловік. Оперативники з'ясували, що у день трагедії чоловіки добряче посварилися. Відтак конфлікт переріс у вбивство. Як з'ясували правоохоронці, в минулому дана особа притягувалася до кримінальної відповідальності за аналогічну протиправну діяльність та нещодавно був звільнений умовно-достроково з місць позбавлення волі. Підозрюваному у злочині загрожує позбавлення волі строком до 15 років.